Вітаю всіх глядачів телеканалу «Херсон Плюс». Сьогодні у нас в гостях Андрій Ткаченко, керівник ініціативної групи об'єднання «Самопоміч» в місті Херсоні та член громадської ради при Херсонському міському голові. Дякую, вітаю, шановна громада. Андрію, тема нашої сьогоднішньої розмови – це бюджет міста. Минулого тижня він був прийнятий на сесії міської ради, і Херсон вже живе за новим своїм фінансовим бюджетним законом. Як його приймали? Ну, давайте, по-перше, з'ясуємо питання, що таке бюджет. І нова така цікава абревіатура – це відкритий бюджет, або, як його називають, ще там прозорий бюджет. Да? Я нагадаю, що бюджет – це дійсно головний фінансовий документ для нашого міста, по якому буде жити місто протягом всього 2015 року, по якому будемо жити ми з вами, херсонці. І ще раз нагадаю, що бюджет міста – це бюджет територіальної громади. Це саме є ми, територіальна громада – це херсонці. Прохання не плутати, що це бюджет там міської ради, або міського конкому, або міського голови. Це наш з вами бюджет. І що стосується відкритості бюджету? Ну от, наприклад, для діючої влади, для міської влади, поняття відкритого бюджету заключається у публікації проєкту бюджету на сайті міської ради. Тобто, от так вони вирішили, що це є відкритість, кожен може зайти, почитати, ну, мабуть, спробувати розібратися в тих цифрах, які там внесені до цього бюджету, прийти на громадські слухання. Для мене особисто відкритий бюджет – це дещо інше. Ну, по-перше, відкритість бюджету для мене – це, перше, відсутність прихованих якихось видатків у цьому бюджеті або видатків, які не відповідають вимогам сьогодення та реаліям. По-друге, це унеможливлення використання будь-яких тіньових схем або корупційних схем із розкрадання цього бюджету. Ну і по-третє, це можливість громади не тільки висловити свою думку, а й бути почутими, і щоб ця думка була врахована у цьому бюджеті. А опублікувати проєкт бюджету і сказати, ось які ми відкриті для народу, я думаю, що цього замало для того, щоб говорити, що цей бюджет є відкритим. Ну, відкритість бюджету ще і принцип його обговорення. В принципі, цього року обговорення бюджету було дуже широке, і в ньому приймали участь, ну, практично всі, хто хотів. Друге питання – який результат цих обговорень? Ну, давайте тоді перед результатом все-таки процедура цих обговорень. Так? Так, дійсно, в цьому році можна було обговорювати бюджет будь-кому. Ну і сформувалось два таких рухи, скажімо так, по обговоренню цього бюджету. По-перше, бюджет обговорювали члени громадської ради при міському голові. Вони його обговорювали майже протягом місяця, вносили свої пропозиції, з'ясовували цифри, які їх цікавили, і під кінець сформували все-таки ці пропозиції. Другий напрямок – це був обговорення бюджету нашими херсонцями. На жаль, не всі херсонці є експертами, спеціалістами, але в силу своїх можливостей вони все-таки заявили про свої вимоги. І зробили вони це 17 лютого на громадських слуханнях по бюджету. 20 лютого відбулася бюджетна сесія. І що здивувало відверто мене на цій сесії, пропозиції громадської ради при міському голові озвучив голова бюджетної комісії міської ради, а пропозиції громади наших херсонців, які були озвучені на громадських слуханнях, взагалі не були озвучені. І я підняв це запитання вже після бюджетної сесії і задав запитання. Згідно статуту міста Херсона, за результатами громадських слухань, а це були громадські слухання, складається протокол громадських слухань та резолюція. У даному випадку ініціатором проведення цих слухань був міськвиконком, департамент фінансів. Тому за статутом саме вони повинні були підготувати цю резолюцію та оприлюднити її і обговорити. Ну, було б, мабуть, доцільно, якщо це резолюція по бюджетним слуханням, то оприлюднити її і обговорити саме на бюджетній сесії. Але, на жаль, ця пропозиція, ця резолюція не те, що не була обговорена, а, як виявилося, вона взагалі складена не була. Тому таке запитання. Це все-таки була якась формальність, чи хтось не здогадався, чи хтось
не дочитав статут міста, тобто відкрилося таке, ну, таке відкрите запитання повисло. Чого вдалося досягти все ж таки в результаті цих обговорень? І якщо можна, конкретні цифри, конкретні приклади, що було враховано, що ні? Так, дивіться, ми все-таки добилися того, що пропозиції громади, які були озвучені на громадських слуханнях, вони будуть доведені до депутатів, і, мабуть, вони будуть доведені у наступну сесію, яка відбудеться уже у березні, адже бюджет як фінансовий документ – це не якийсь сталий документ, до нього все-таки можна внести якісь пропозиції та зміни. Що стосується пропозицій громадської ради, вони були озвучені на сесії, були обговорені кожна пропозиція та по кожній пропозиції здійснено голосування. Ну, за результатами ми на координаційній раді громадської ради підвели підсумки і хочу довести до відома наших херсонців і сказати, по-перше, велике дякую тим людям, які приймали участь у цьому обговоренні. Нікому не бажаю опускати руки, адже все-таки хоч маленькі, але якісь перемоги наша громадськість здобула. Наприклад, громадська рада вносила пропозиції не витрачати кошти на придбання катеру вартістю майже 4 мільйони гривень. Прислухались до цієї пропозиції, зняли цю суму, не будемо ми витрачати. Звучала пропозиція щодо висаджування однорічних квіт. З минулим роком у порівнянні було збільшено занадто багато, тому ми запропонували знизити цю суму, і на 400 тисяч вона була знижена. Далі ми пропонували розібратися із фінансуванням зоокутку у гідропарку. Планувалося виділити 1 мільйон 60 тисяч гривень, коли ми розібралися у цій ситуації, то з'ясувалося, що можна обмежитись фінансуванням у розмірі 460 тисяч гривень. Тобто, завдяки нашим зусиллям, нашому втручанню у цей процес, було зменшено необґрунтоване фінансування на 600 тисяч гривень. Також було зменшено удвічі фінансування міської газети, яка на сьогоднішній день, формат якої не відповідає вимогам сьогодення, та будь-яка газета, мабуть, повинна самостійно намагатися заробляти кошти. І взагалі ми підвели такі підсумки і з'ясувалося, що десь на суму у 5,2 мільйона гривень громадська рада все-таки внесла пропозиції, і ці кошти були перерозподілені на більш вагомі та значні цілі. 5,2 мільйони – це приблизно 0,3% від загальної суми бюджету. Це нормальний результат? Як ви вважаєте, як ви оцінюєте? Ну, дивіться, зважаючи на те, що над проєктом бюджету працювало, ну, може, десь з десяток людей, більшість яких не є там експертами в тій чи іншій сфері, але є за своєю освітою економістами, юристами, то як перший крок, і, мабуть, вперше у нашому Херсоні, то це вже все-таки є результат. Але уявіть собі, якби до цієї процедури все-таки залучилися небайдужі херсонці, експерти у своїй сфері, да, економісти, юристи, то я думаю, що результат міг би бути на порядки вище. Да? Якщо це 10 людей 5 мільйонів гривень змогли виявити необґрунтованих видатків, то якби залучилося 20, 30, 40, 50, 100 спеціалістів, то, можливо, це було 50, 100, 200 мільйонів гривень. Тому дуже важливо, щоб і наступного разу, і протягом бюджетного року все-таки херсонці залучалися, і люди побачили, що все-таки можна пропонувати. І все-таки влада, не дивлячись на те, що намагається якось, на мою думку, ігнорувати пропозиції, але все-таки чує, і можна все-таки робити, і потрібно робити. Тому я закликаю протягом бюджетного року, нехай люди приєднуються до цієї ініціативи, приходять, обговорюють і вносять свої пропозиції. Ще з радянських часів відоме прислів'я, що закон як стовп, перепригнути не можна, а обійти запросто. Бюджетний кодекс, бюджетний закон, бюджет міста, він же ж закон, який теж будуть обходити. Як він взагалі буде виконуватися? Так, дивіться, ми розуміємо це, і щоб не допустити такого,
найближчим часом на громадській раді. І я маю сподівання, що все ж таки знов нас почують наші херсонці і вони залучаться до цього процесу. Ми маємо намір обговорити створення ефективної системи та механізму громадського контролю за використанням бюджетних коштів. Планується створення груп, наглядових рад, опікунських рад, ну, в залежності від того, за якими напрямками ми будемо відстежувати використання цих бюджетних коштів. Якщо це департамент житлово-комунального господарства, то будуть створюватися групи, які будуть контролювати висаджування тих же самих квітів, як ми кажемо, да? Прибирання міста, обрізку дерев у парках та інше. Якщо це там транспортна система або управління там доріг, то будемо створювати мобільні групи, які зможуть контролювати ремонт доріг, або це капітальний ремонт, або це ямочний ремонт, як у нас прийнято називати. Да? Але я дуже маю велику надію, що до нас залучаться такі волонтери, і ми вже в своєму об'єднанні «Самопоміч» оголосили набір таких волонтерів, і є вже люди, які відкликаються. По-перше, дуже дякую тим людям, які прийшли до нас перед прийняттям бюджету, їм було це цікаво. Вони приходили, спілкувалися з нашими юристами. Ми роз'яснили, що таке бюджет, з якої частини він складається. Є одна частина, є інша частина, є статті видатків, які видатки. Людям це було цікаво, вони вникали в ці проблеми. Може, вони не могли на той період внести свої пропозиції щодо змін, але вони наперед вже сказали нам, що от, це дуже цікаві речі, ми готові залучатися і давайте оголошувати, створювати ці групи. Ми із задоволенням приєднаємося до вашої ініціативи по створенню цього громадського контролю за використання бюджетних коштів. Тому я не знаю, на якому рівні ми дійдемо із громадською радою і як ми узгодимо це питання із міською владою про створення оцих груп. Да? Вони повинні бути спільні. А по-іншому ми не зможемо потім щось доводити, якісь свої думки і результати. Да? То у своїй громадській організації «Об'єднання «Самопоміч» ми вже формуємо цей волонтерський штаб. І я маю надію, що ми зможемо приймати участь у цих групах. Виконання бюджету ще залежить дуже багато в чому від наповнення його. Якщо і далі ситуація в державі буде така, як зараз, то ми будемо турбуватися не про те, як витрачати гроші, а де їх брати. Чи не стане так, що цей бюджет залишиться просто папером? Так, насправді дуже ситуація важка в Україні, кризова, я б сказав, і ріст того ж курсу долару, іноземної валюти впливає так на вартість тих чи інших робіт, які були заплановані в бюджеті. Також і впливає на поповнення бюджету. Да? Всі розраховували на те, що міській владі буде передано нові види податків, вони збільшаться суттєво, але, на жаль, бюджет збільшився аж на цілих 10%, да? З 1 200 000 там, до 1 300 000 з копійками. Тому так, дуже важко говорити про механізм та ефективність поповнення цього бюджету. Але будемо шукати якісь тоді шляхи, як ми говоримо зараз про те, що можна вносити зміни не лише по витрачанню бюджету, а і по формуванню цього бюджету. Будемо розглядати питання по земельному податку, про плату за землю. Там дуже є такі цікаві судові спори на сьогоднішній день. Звернемо увагу і на парковки використання. Ми вважаємо, що можна збільшити прибуток у бюджет від використання парковок. Там теж існують тіньові схеми, з якими треба, може, не боротися, а поки почати контролювати, може, це приведе у потрібне русло. Ну, а як далі буде розвиватися ситуація в країні, звичайно, вона вплине на бюджет. Але маємо сподівання, що все-таки гроші будуть поступати, це будуть і наші гроші, можливо, це будуть субвенції із державного бюджету. Тому я думаю, що територіальна громада дасть раду і все буде добре. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях Андрій Ткаченко, керівник ініціативної групи «Об'єднання «Самопоміч» в Херсоні і член громадської ради при Херсонському міському голові. Дякую вам за змістовну розмову. Дякую вам, дякую громаду.